В Іршаві стартував благодійний проєкт «Зерно добра». На час карантину двічі на тиждень всім соціально незахищеним людям, багатодітним та малозабезпеченим, людям з інвалідністю, учасникам бойових дій та всім, хто цього потребуватиме, благодійна пекарня випікатиме хліб. Випікається хлібчик з благословення владики для нужденних сімей, для літніх людей, малозабезпечених, багатодітних, діток інтернатів, ну і інших таких людей, які потребують, перш за все, щоб трішечки підкріпитися, бо молитовно підтримує церква, читаючи псалтири і молитвочки, ну але також ми знаємо, що піща має бути як і тілесна. Загалом протягом тижня для благодійних потреб випікають близько 5 тисяч хлібин. На пекарні їх пакують і звідси, куди потрібно, доставляють. Розвозиться по храмах нашої квітучої древньої Мукачевської єпархії Іршавського благочиння за підтримки благочинного настоятеля Петропавлівського храму отця Георгія Чулея. Ось по наших храмах, також по закладах престарілих будинках і тим людям розноситься по адресатах, які потребують. Непроста ситуація з пандемією згуртувала іршавчан. До благодійної акції долучилося чимало підприємців. Муку їм дають теж і волонтери, і скинулися, я так розумію, і церкви нашого району, а також підприємці. От і дали муку, ми місто дали, і вони хліб розносять не тільки по нашому місту, а наскільки мені відомо, і по цілому району. Окрім того, волонтери розносять і пакунки з товарами першої необхідності для всіх потребуючих. Я хочу подякувати їм і всім людям, які працюють в цій пекарні, всім волонтерам, які розносять за їхню роботу, за їхнє чуйне серце, тому що мало того, що вони хліб печуть, вони ще цей хліб і розносять і пообіцяли нам рознести і наші продуктові пакети. Благодійна акція стартувала минулого тижня і триватиме до кінця карантину.